Загальна позиція стабільно напружена. Обстріли і мінометні бувають. Не постійно, періоди колись там часа два проходить і обстрілюють позиції. Постійно працюють снайпера їхні. От. Ну і стрілкові бої такі короткі. Тобто обстрілюють наші позиції, у відповідь їм теж стріляється стрілково. Так день за днем проходить більш-менш спокійно. Щодо втрат? Втрат серйозних у нас немає, тобто там буквально пару легко ранених було. В основному осколочні. А так, ну, вчора із смежного, скажімо так, підрозділу поранило снайперською кулею в плече. Так, серйозних втрат нікого немає. А втрати у противника? У вас є яка інформація? Постійно, скажімо так, стараємося поражати їхні точки дислокації. Ну, вони свої ж втрати не докладають нам, так що це лучше їх спрашувати. Скажіть, будь ласка, щодо сил, які зараз вам протистоять, чи стало більше і взагалі що це? Резерви вони стягують не конкретно Широкіно, а ззаді, там буквально 2-3 кілометри, і біля Саханка безіменної. Там наблюдають, тобто повітряна розвідка наблюдає скопичення техніки, що в безіменному, що в Саханці. Постійно підвозиться лічний состав, тобто ми можемо на Саханку зі сторони нової траси Новоазовськ-Маріуполь. І там постійно пробуває крази, камази армійські. По ідеї повозять БК і річний состав. Нам говорили бійці Донбасу, що вони начебто вирівняли трошечки лінію фронту. А от чи це так, чи зачищено зараз пляж? То говорили, що танки стріляли з пляжу російські. Так, зараз пляж обезопасили. З тої сторони тобто убезпечили себе від проходу в тил противника. Мостики, які проходять через річку, яка спускається через Широкіно, вибивають наші групи. Зараз працює. А що це працює? Крупнокаліберна робота. Возможно, наші, які можуть збивати безпілотники противника, або противник, який обрабатує наші позиції на СДУ. А точнять в штабі. Зрозуміло. Ну, тобто, судячи з того, що ви сказали про пляж, ми трошечки просунулися таки, да? Ми трошки відсунули свої позиції. Це було зроблено з метою обезопасити свої позиції від флангового входу понад морем. Добренько, говорили, що по Широкіному там їздило 4 російських танки. І чи і зараз так 4 там перебувають, чи стало менше, чи стало більше? Ну, пару днів назад один танк був підбитий з міномета. Тобто він своїм ходом уйшов з Широкіна. Але було видно, що він травмований, скажімо так, зійшов дим. Всі останні залишилися в Широкіно. Іноді пострелюють, викатуються на позиції, але лишні активності поки що не проявляють. Угу. По складу не можете сказати, хто там говорили, що чеченів поміняли на казачків? Ні, так і за попередніми даними так і залишилось, тому що те, що вони постійно знімають свої відео, і те, що бачать наші наблюдателі і снайпера, часто послабують лице явно слов'янської зовнішності.